Доброго дня, шановні глядачі! А сьогодні я хочу розказати вам про можливості сучасної фізіотерапії. Фізіотерапевтичне лікування є гарним доповненням, а подекуди і альтернативою медикаментозному лікуванню. Найбільш розповсюдженими в реабілітаційній та медичній практиці є такі методики, як електролікування, ультразвук, ультрафонофорез, магнітотерапія, лазеротерапія. Методики електротерапії допомагають нам у лікуванні остеохондрозу у всіх його проявах. Це зняття больового синдрому при затисненні корінця, при грижах міжхребцевих дисків, це, знову ж таки, зняття запалення при артритах, артрозах, якщо говорити про патологію опорно-рухового апарату. Також добре методики електротерапії працюють при запальних процесах внутрішніх органів. Це можуть бути наслідки хронічного бронхіту або реабілітація після перенесеної пневмонії і таке інше. Це методика, яка застосовується, знову ж таки, у лікуванні та реабілітації захворювань суглобів, захворювань хребта. При травмах, причому ультразвук дуже гарно знімає набряклість при ранньому такому застосуванні після свіжої травми, знеболює, активізує кровообіг у суглобах. Мазі, які, в принципі, при звичайному нанесенні, вони проникають лише у шари шкіри і під шкірну клітковину, то за допомогою ультразвуку дійсно мазіові компоненти можна доносити до структур суглобу. Якщо говорити про магнітотерапію, то це найбільш екологічний метод, мабуть, із всіх фізіотерапевтичних процедур, тому що він має дуже такий вузький спектр протипоказань і дуже м'яко впливає на організм людини. Можна регулювати тонус нервової системи, тобто регулювати судинний тиск, або регулювати його, коли є хронічне підвищення, тобто гіпертонічна хвороба, або навпаки, якщо є гіпотонія у людини, або якщо є вегетосудинна дистонія. Найбільше протипоказань має, звісно, електротерапія. Ми не застосовуємо, якщо є онкологія, це зрозуміло всім, а ми не застосовуємо при таких виражених стадіях гіпертонічної хвороби, тому що будь-яка фізіотерапевтична процедура, окрім магнітотерапії, напевно, вона буде трохи піднімати артеріальний тиск, як такий фізіологічний ефект тимчасовий після процедури. Також протипоказаннями будуть ранні постінсультні, постінфарктні стани, значні проблеми з серцево-судинною системою, а потім вже у кожної процедури можуть бути свої локальні протипоказання. В середньому це 10 процедур, які застосовуються щоденно або через день. На сьогоднішній день фізіотерапія постійно розвивається, і сучасні апарати, вони дозволяють комбінувати різні методики. Так, наприклад, електротерапію зараз можна проводити не за допомогою звичних металевих пластинок, а за допомогою зручних вакуумних таких присмоктувачів, які додатково, крім того, що вони є випромінювачами певного виду струму, який ми застосовуємо з лікувальною метою, дозволяють ще й застосовувати нам вакуумний масаж, що доповнює електротерапію, і ми отримуємо комплексний ефект. І крім того, це просто зручно для застосування і для медичного працівника, і для пацієнта.